Сходу України. Dear colleagues, the Colonel Lysenko will update on the situation in eastern Ukraine. Прошу, пан Андрій. Доброго дня, шановні колеги. Ситуація на території Донецької та Луганської областей залишається напруженою. Бойовики продовжують напади та обстріли сил антитерористичної операції. Відмічається переміщення та перегрупування російських військ та бойовиків. Спостерігається нарощування сил та засобів ураження бойовиків на напрямках селищ Піски, міст Мар'янки, Красногорівки та Авдіївки Донецької області. Найбільш активними напрямками обстрілів позицій антитерористичної операції залишаються Донецький, Дебальцевський та Луганський. На Дебальцевському напрямку в районі селища Нікішина терористи двічі атакували та обстріляли з мінометів і стрілецької зброї взводний опорний пункт. Всі напади бойовиків успішно відбиті, терористи понесли втрати. З артилерії та мінометів обстрілювалися наші позиції біля кургану Гостра Могила та населеного пункту Орлова-Іванівка, Чорноухіна та Міус. На Донецькому напрямку впродовж доби бандити неодноразово обстрілювали з танків та мінометів Донецький аеропорт та наші позиції в населеному пункту Піски. Також з артилерії та мінометів були обстріляні позиції сил антитерористичної операції біля населених пунктів Майорське, Авдіївка, Мар'їнка, Красногорівка, Славне, Тарамчук. Наші артилеристи завдали точкових ударів у відповідь. Зокрема, вчора в районі аеропорту наші артилеристи накрили розташування однієї з банд бойовиків. За оперативними даними, понад 20 терористів загинуло, понад 30 отримали поранення. На Луганському напрямку відмічається активність обстрілів бойовиками в районі селища міського типу Станиця Луганська. Тут терористами з гранатометів та стрілецької зброї багаторазово були обстріляні наші опорні пункти. Позиції сил АТО біля міста Щастя обстрілювалися терористами з реактивних систем «Град». Вчора о 15:20 на околиці селища Станично-Луганське терористи обстріляли з ручного протитанкового гранатомету мікроавтобус, на якому пересувалися міліціонери батальйону патрульної служби міліції особового призначення Чернігів. Унаслідок цього троє з них загинуло, п'ятеро отримали поранення. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 258 Кримінального кодексу України «Терористичний акт». Бойовики не полишають спроби взяти під контроль Бахмутівську трасу. Це важлива ділянка, тому що контроль над цією трасою дозволить бойовикам створити загрозу із заходу для сил антитерористичної операції, які обороняють місто Щастя. Під загрозою може також опинитися Луганська ТЕС. В районі траси з реактивних установок «Град» та мінометів бойовики 4 рази обстрілювали блокпости Національної гвардії України та Збройних сил, які розташовуються неподалік сіл Кримське та Трьох Ізбинка. Позиції біля міста Гірське обстрілювалися з гранатометів та мінометів біля селища міського типу Фрунзе. Блокпост сил АТО обстріляний із протитанкових керованих ракет. На Маріупольському напрямку бойовиками було двічі обстріляні опорні пункти між селами Чермаклик та Миколаївка з реактивних систем «Град», з артилерії, мінометів та стрілецької зброї опорних сил, опорні пункти сил антитерористичної операції неподалік сіл Гранітне, Черненке та Павлополь. Обстановка в самому місті Маріуполь залишається спокійною та контрольованою. За минулу добу бойових зіткнень на кордоні за межами зони антитерористичної операції не було. Порушень повітряного простору та роботи безпілотних літальних апаратів не спостерігалося. Вчора о 10:00 в Донецькій області неподалік населеного пункту Костянтинівка прикордонним нарядом на підставі інформації, отриманої від Служби безпеки України,
попереджено диверсію на одному з автомобільних мостів. Там було виявлено та вилучено вибуховий пристрій з пластиду вагою близько півкілограма. Речовину передали співробітникам МВС для проведення відповідної експертизи. За минулу добу ми втратили 6 наших військовослужбовців, ще 9 отримали поранення. Українська влада готує рішення про компенсацію громадянам збитків, завданих воєнними діями. Після її прийняття люди зможуть отримати матеріальне відшкодування і відремонтувати власне житло або купити нове житло у більш небезпечному місці. Для отримання компенсації потрібно буде документально зафіксувати пошкодження та руйнування. З Чернівців на схід України виїхав вантажний автомобіль із гуманітарною продовольчою допомогою. Її зібрали рятувальники і доправили вантаж допомоги саме волонтери. Вантажівка з гуманітарною допомогою вирушила до міста Сєвєродонецьк Луганської області. Її збирали всі пожежно-рятувальні підрозділи Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області. Зокрема, до Луганської області доправлено борошно, цукор, крупи, воду та домашню консервацію. Всього вага гуманітарної допомоги складає понад 7 тонн. Гуманітарна ситуація на територіях підконтрольних бойовикам загострюється. Вчора в місті Червоно-Партизанську відбувся масовий стихійний схід громадян, які висловлювали невдоволення діями терористів. Зокрема, люди були обурені відсутністю грошового забезпечення та продуктів. Щодо міжнародної підтримки. Міжнародна спільнота йде далі. Більше консолідує підтримку України через ситуацію, яка сталася на Донбасі. Вчора Україна одностайно заручилася підтримкою учасників саміту G20 та президентів країн Вишеградської четвірки. При цьому одним із основних інструментів заходу зі стимулювання Москви до реального виконання мінських домовленостей і надалі залишається можливість подальшого посилення режиму санкцій. Європейські країни і США єдині уставлені до цієї кризи і сповнені рішучості не допустити підтримання замороженого конфлікту на європейському континенті. Президент України Петро Порошенко під час зустрічі з президентом Федеративної Республіки Німеччина Йоахімом Гауком домовилися про започаткування нового формату співробітництва. За підсумками зустрічі глава української держави повідомив, що, зокрема, домовлено про налагодження постійної взаємодії на рівні міністрів закордонних справ та оборони країн Вишеградської четвірки та України. Президент Польщі Броніслав Комаровський зазначив, що Вишеградська четвірка солідарно підтримує Україну, яка протистоїть російській агресії. Президент Угорщини Янош Адер, президент Словаччини Андрій Кіска також приєдналися до підтримки України. Андрій Кіска, в свою чергу, запевнив, що Словаччина і далі підтримуватиме нашу державу, стоїть і стоятиме на позиції підтримки міжнародного права у питанні щодо суверенітету та територіальної цілісності України, визнання її права самі вирішувати свій шлях. Крім того, під час спільної прес-конференції зі словацьким колегою у Братиславі глава нашої держави, президент України Петро Порошенко, повідомив, що Україна отримала гарантії того, що словацькою стороною буде забезпечення постачання реверсного газу. За підсумками саміту G20 Барак Обама констатував, що санкції західних країн проти Російської Федерації через її роль в українській кризі діють достатньо сильно та наголосив на наявності Вашингтона додаткових важелів впливу на Кремль. При цьому підкреслив, що вважає агресію Росії проти України загрозою всьому світові. Голова Європейської Ради Герман Ван Ромпей зазначив, що міністри закордонних справ країн Європейського Союзу обговорять ситуацію в Україні та необхідність подальших дипломатичних дій проти Росії, в тому числі нових санкцій. На його переконання, зараз Росія має максимально вплинути на сепаратистів для дотримання Мінських угод. Він також додав, що Російська Федерація повинна припинити перекидання військ
в Україну та зупинити поставки зброї. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін та високий представник ЄС із зовнішньої та безпекової політики Федеріка Могеріні підписали угоду щодо статусу консультативної місії ЄС з реформування українського безпекового сектору. Церемонія відбулася сьогодні вранці в Брюсселі перед початком засідання Ради ЄС у закордонних справах. Місію радників в галузі реформ безпекового сектору України створена під егідою Служби зовнішніх дій Європейського Союзу. Представники місії активно співпрацюватимуть з українським громадянським сектором та офіційними органами для того, щоб швидко і ефективно реформувати сферу національної безпеки в Україні та максимально інтегрувати її в систему європейської безпеки. Підтримка Україні надходить не тільки від офіційних органів. Зокрема, наприкінці жовтня в Естонії відбувся благодійний концерт «Естонія-Україна». Під час концерту були зібрані гроші для відправки засобів першої медичної допомоги постраждалим у військовому конфлікті в Україні. В концерті взяли участь оркестр Сил оборони Естонії, відомі естонські музиканти, а також хор український в Естонії «Україна» і український ансамбль «Гайдамаки». За підсумками акції було зібрано понад 175 тисяч євро. Також на підтримку України в Естонії до 30 листопада відкриті благодійні телефонні лінії для перерахування грошей. На цьому поки що все. Будь ласка, ваші численні запитання. Ігор Соловей, Інтерфакс Україна. Скажіть, будь ласка, чи є якась інформація про можливість проведення мінської зустрічі? Дякую. Протокол, який був підписаний у Мінську 5 вересня, та меморандум, який був підписаний 19 вересня, вони є основою для врегулювання конфлікту на Донбасі. Поки вони не будуть виконані, необхідності збиратися і підписувати новий документ немає сенсу. Українська сторона готова і виконує мінські домовленості. Ми очікуємо це від сторони, яка їх постійно порушує. Андрій Засенюк, телеканал ТВ. Скажіть, будь ласка, а як організований пропускний режим на межі окупованих територій та вільної України? Чому я запитую? Є інформація, що деякі діячі так званої проголошеної, самопроголошеної ДНР періодично прибувають у Київ. Там, зокрема, причому є інформація, що вони навіть прибували вже досить таки давно і в той час, коли проводилася Іловайська операція. Це стосується їхніх так званих міністрів і навіть Арбузова. Скажіть, будь ласка, як зараз, чи контролюється компетентними органами контроль, чи проводиться цей контроль, наприклад, щодо автомобільного транспорту, залізничного транспорту, повітряного транспорту кінець кінцем? Дякую. Є певна ділянка кордону, вона на карті помічена червоною, червоним кольором, яка поки що не контролюється офіційними українськими силами. Тому сказати і проконтролювати, хто саме прибуває через ті пункти пропуску, а це Ізварина, Довжанський, ми поки що не можемо, оскільки вони зараз працюють лише, як показує час і факти, тільки в одному напрямку. Дякую, але я маю на увазі межу між окупованими територіями та саме українською. Я маю на увазі, допустимо, людина хоче приїхати із Донецька умовно в Київ. Як це відбувається? Тобто, чи її перевіряють десь, чи можливо перевірити всіх людей і затримати тих, хто потенційно чи реально підтримує терористів? Якщо людина не терорист і не підтримує терористів, будь-яка людина проходить через низку блокпостів, які знаходяться на основних трасах. Якщо вона не приверне до себе увагу і не буде явно підтримувати, явно не виказувати ознаки підтримки терористичних організацій, вона спокійно прибуває хоч в Київ, хоч в інше місто нашої великої несяжної країни і робить все, що їй заманеться в рамках чинного законодавства. Вибачте, залізничного транспорту це стосується? Поїздки перевіряє? Обов'язково все перевіряється.
і залізничний транспорт, і автомобільний транспорт, і пішохідні переходи. Є запитання іноземного, Андрій Миколаївич. Мухаммед Лебав, France 24 Channel. About this question. Thank you. About this question, I... Питання таке. Я був в Донецьку останні 3 місяці, і я бачив, що тепер сепаратисти починають брати українські паспорта у людей, які живуть в Донецьку та Луганську. Я бачив багато разів там на блокпостах української армії. Вони не давали українцям проходити без документів. І це велика проблема, якщо люди хочуть переїхати з Донецьку до України, на українську територію. Тобто там забирали паспорти, вони не могли без паспортів пройти. І друге запитання. It's really difficult. Дійсно, дуже важка ситуація. Ситуація дійсно складна, особливо, що стосується з документами, які мають на руках наші громадяни, які проживають на окупованих територіях Донецької та Луганської області. Проте не обов'язково, що це має бути якийсь паспорт, це може бути інший якийсь документ, який посвідчує особу людини. Щоб ви розуміли, є ціла низка і перелік тих громадян, які знаходяться в офіційному розшуку, і якщо їхнє прізвище не співпадає з тим переліком, кого розшукують, то людина може спокійно перетнути кордон, ну, блокпосту і рухатися в бік вільної України. Друге запитання. Сьогодні президент Порошенко сказав, що українська армія готова до повномасштабної війни з Росією. Чи ви думаєте, що дійсно війна, широкомасштабна війна відбудеться? Thank you for question. У будь-якому разі, чи є розклад початку війни, чи його немає, українські військові мають бути готові до розвитку будь-якої ситуації, в тому числі і агресії. Для цього вже підготовлена перша лінія оборони, підсилено наші підрозділи, знято з розконсервування додаткові технічні засоби оборони, вогневі засоби ураження, підготовлені додаткові підрозділи людей, які зараз знаходяться в активному резерві і які готові вирушити в будь-якому напрямку, де відбудеться напрямок агресії. Колеги, чи є ще запитання? З кінця залу є запитання. Артем Усак, телеканал «Новин-24». Про які додаткові резерви ви говорите? Скільки їх? Хто вас попросив задати це питання? Я просто скажу, тому що постійно питають, скільки і яких, це саме ті, хто розвідку проводить, де наші військові знаходяться і таке інше. Тому я вам дуже прошу і скажу таке, ми ніколи не скажемо кількість і чисельність наших людей, які знаходяться на лінії оборони, скільки знаходяться у резерві, тому що це є елемент військової таємниці. Дякую. Дякую. Я прошу без образ. Колеги, чи є ще запитання без військової таємниці? Якщо немає запитань, дуже дякую, Андрій Миколаївич. Наступний прес-брифінг завтра о 12:30. А в нас через 1 хвилинку ми будемо спілкуватися з Миколою Маломужем, колишнім головою служби.